Телепроект «Зірки в студію» знаходиться у центрі музичного розвитку «Алли Литвяк». Ми познайомилися з дуже цікавим колективом. Назва цього колективу – «Piano Boys». У ньому хлопці не тільки вчаться грати на фортепіано, але уміють підтримувати один одного, бути зібраними та відповідальними. За час існування колективу учасники стали лауреатами міжнародних конкурсів. Вітаю вас! Я Нікіта, а як вас звуть? Меня зовут Борис Белановский, мне 6 лет. Меня зовут Коханский Тихон, мне 5 лет. Меня зовут Рома Любинский, мне 6 лет. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам грати на фортепіано? Я очень люблю играть на фортепіано, потому что фортепіано – самый крутой инструмент. Он может заменить другой инструмент в оркестре. Я люблю играть на фортепиано, потому что я люблю устраивать музыкальные праздники, и я люблю выступать. Потому что музыка поднимает настроение, и я даже люблю сочинять музыку. Хлопці, а ким ви мрієте стати в майбутньому? Мабуть, музикантами? Я стану льотчиком, потому что я хочу научиться летать на разных самолетах, на Мессершмиттах, на Спитфайрах, на Боингах. А я буду доктором, стоматологом. Дуже красиві мрії. А чому ви граєте в ансамблі? Я люблю свою учительницю Ольгу Андреївну, а Рома і Тихон – мої друзі. Я все зрозумів. А що ви будете виконувати? Ми сьогодні будемо грати музыку из кинофильма «Игрушка», композитор Владимир Косма. Це просто фантастично. Мені дуже сподобалось. Від телепередачі «Зіронька» нагороджую вас дипломом та медалями. Всього не вам найкращого. Хай щастить. Спасибо. Спасибо, Нікіта. Телепроект «Зірки в студію» був у гостях у юних піаністів ансамблю «Piano Boys» Центру музичного розвитку «Алли Литвяк».